Урок 1. Вам подобається ходити на шкільні заходи, такі як танці та випускний. Привіт, Анна. Вам подобається ходити на шкільні заходи, такі як танці та випускний? Так, я з нетерпінням чекаю шкільних заходів, таких як танці та випускний. Це веселі та незабутні враження. Це здорово. Які ваші заняття у вихідні дні з друзями? Відпочинок у парку або похід у кіно – одні з наших улюблених заходів у вихідні дні разом. Проводити час у парку або дивитися фільми звучить як дуже весело. Будь-які інші заходи, які вам подобаються. Нам також подобається ходити в кафе, спробувати нові ресторани або проводити ігрові ночі в чиєсь будинку. Дослідження кафе, ресторанів та проведення ігрових вечорів – чудовий спосіб зв'язатися з друзями. Будь-які пам'ятні моменти з ваших заходів у вихідні. Було багато моментів, наповнених сміхом, від смішних сцен фільмів до веселих нічних змагань. Смішні моменти роблять спогади ще більш особливими. Будь-які плани на вихідні з друзями. Ми плануємо пікнік на пляжі і, можливо, товариський спортивний матч. Ми любимо бути активними на свіжому повітрі. Пляжний пікнік і спортивний матч звучать як фантастичні плани. Будь-які остаточні думки про заходи у вихідні з друзями. Проводити якісний час з друзями важливо для побудови міцних стосунків та створення тривалих спогадів. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділилася, Анна. Насолоджуйтесь майбутніми заходами на вихідні з друзями. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Чудового дня! Урок 2. Які ваші заняття у вихідні дні з друзями? Привіт, Анна. Ми часто ходимо в парк і граємо в баскетбол у вихідні дні. Які ваші заняття у вихідні дні з друзями? Дослідження природних стежок та піші прогулянки – наші улюблені заходи у вихідні дні. Нам подобається перебувати на свіжому повітрі та залишатися активними. Дослідження природних стежок та піші прогулянки звучать як дуже весело. Будь-які конкретні стежки чи парки, які ви любите відвідувати. У нас є кілька улюблених стежок поблизу, наприклад, у місцевому природному заповіднику та гірському парку. Місцеві природні заповідники та гірські парки пропонують чудові можливості для піших прогулянок. Будь-які пам'ятні моменти з ваших пішохідних пригод. Під час наших походів ми мали захоплюючі краєвиди з вершин гір, зустрічали дику природу та виявили приховані водоспади. Захоплюючі краєвиди, зустрічі з дикою природою та приховані водоспади роблять піші прогулянки ще більш захоплюючими. Будь-які майбутні плани походів. Наступні вихідні ми плануємо пройти більш складну стежку. Він відомий своїми приголомшливими краєвидами та пересіченою місцевістю. Вирішити складну стежку звучить як пригода. Будь-які остаточні думки про заходи у вихідні на природі. Перебування на природі забезпечує освіжуючу втечу від повсякденних процедур і дозволяє нам оцінити красу на свіжому повітрі. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділилася, Анна. Насолоджуйтесь майбутньою пішохідною пригодою з друзями. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Фантастичного дня! Урок 3. Як часто ви відвідуєте своїх бабусь і дідусів? Привіт, Анна. Я відвідую своїх бабусь і дідусів 1-2 рази на місяць. Як часто ви відвідуєте своїх бабусь і дідусів? Я намагаюся відвідувати своїх бабусь і дідусів кожні 2 тижні. Мені подобається проводити з ними час і слухати їхні історії. Це приємно. Регулярні відвідування допомагають підтримувати міцний зв'язок. Будь-які конкретні заходи, які ви робите, коли відвідуєте своїх бабусь і дідусів.
Ми часто їмо разом, граємо в настільні ігри або гуляємо по сусідству. Це якісний час з сім'єю. Харчування, настільні ігри та прогулянки звучать як чудові заходи завезування. Будь-які пам'ятні моменти, які ви мали з бабусями та дідусями. Ми вели щирі розмови, поділилися сміхом та створили прекрасні спогади під час наших візитів. Сердечні розмови та сміх роблять візити особливими. Будь-які проблеми в плануванні відвідувань або проведенні часу з бабусями і дідусями. Іноді суперечливі графіки або відстань можуть зробити це складним завданням, але ми докладаємо зусиль, щоб знайти час один для одного. Пошук часу, незважаючи на виклики, показує важливість стосунків. Будь-які останні думки щодо відвідування бабусь і дідусів. Відвідування бабусь і дідусів – це спосіб проявити любов, повагу та вдячність за мудрість та любов, яку вони поділяють з нами. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділилася, Анна. Насолоджуйтесь наступним візитом з бабусями та дідуса. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Чудового дня! Урок 4. Чи є у вас вдома домашні тварини? Привіт, Анна. Так, у мене є кішка на ім'я Вускерс. У вас вдома є домашні тварини? Ні, у мене вдома немає домашніх тварин. Але я завжди хотів собаку. Собаки – чудові компаньйони. Якась конкретна причина, чому ви ще не отримали його? Я живу в квартирі, де не допускаються домашні тварини, тому на даний момент це неможливо. Ах, я розумію. Правила квартири можуть обмежити володіння домашніми тваринами. Будь-які пам'ятні моменти з вашою кішкою Вускерс. Вускерс любить згортатися на коліна, поки я читаю або дивлюся телевізор. Це затишний і розслаблюючий час разом. Це звучить чарівно. Кішки можуть бути дуже ласкавими. Будь-які проблеми, з якими ви стикаєтесь у догляді за вусами. Не відставати від регулярного догляду та забезпечити достатній час для гри та стимулювання є важливими проблемами, які слід вирішити. Регулярний догляд та ігровий час необхідні для щасливої та здорової кішки. Будь-які остаточні думки про те, щоб мати домашніх тварин. Домашні тварини приносять радість, спілкування та відповідальність у наше життя. Вони можуть стати прекрасним доповненням будь-якої сім'ї. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділилася, Анна. Насолоджуйтесь часом з Вускерс. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Гарного вам дня! Урок 5. Ви любитель активного відпочинку. Привіт, Анна. Так, я люблю піші прогулянки та їзда на велосипеді у вихідні дні. Ви любитель активного відпочинку? Абсолютно. Я люблю бути на свіжому повітрі та досліджувати природу. Це освіжує та заряджає енергією. Це здорово. Якісь конкретні пішохідні стежки чи велосипедні маршрути, які ви рекомендуєте? Є мальовнича стежка біля річки та велосипедна доріжка через сусідній ліс. Вони обидва красиві і приємні. Дивовижно звучать мальовничі стежки біля річки і велосипедні доріжки в лісі. Будь-які пам'ятні моменти з ваших пригод на свіжому повітрі. Я бачив приголомшливі заходи сонця з вершин гір під час походів і провів захоплюючі велосипедні прогулянки складними місцевостями. Свідки заходу сонця та переживання захоплюючих атракціонів роблять пригоди на свіжому повітрі незабутніми. Будь-які майбутні плани походів чи велосипедів. Наступні вихідні я планую пройти нову стежку та дослідити інший велосипедний маршрут. Я люблю пробувати нові шляхи. Спроба нових стежок та маршрутів зберігає хвилювання живим.
Будь-які остаточні думки про заходи на свіжому повітрі. Розваги на свіжому повітрі дають можливість зв'язатися з природою, залишатися активними та оцінити красу навколишнього світу. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділилася, Анна. Насолоджуйтесь майбутніми пригодами на свіжому повітрі. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Фантастичного дня! Урок 6. Чи можете ви бути готові до зустрічі до 9 ранку? Чи можете ви бути готові до зустрічі до 9 ранку? Так, я міг бути підготовлений вчасно. Що нам потрібно обговорити на зустрічі? Ми розглянемо оновлення проекту та обговоримо майбутні терміни. Якісь конкретні моменти, які ви хотіли б висвітлити. Хочу поділитися прогресом маркетингової кампанії. А як щодо вас? Я надам оновлення щодо фінансових прогнозів та бюджету. Чи є якийсь матеріал, який я повинен взяти з собою? Будь ласка, принесіть останній звіт про продажі та будь-які відповідні документи. Чи повинна бути готова презентація? Так, давайте підготуємо коротку презентацію, щоб узагальнити ключові моменти. Якийсь конкретний формат або слайди ви віддаєте перевагу. Лаконічна та візуально приваблива презентація була б ідеальною. Давайте збережемо його інформативним, але захоплюючим. Чи варто виділити час на питання та обговорення? Абсолютно. Ми повинні дати час кожному, щоб задати питання та поділитися своїми думками. Як довго має тривати зустріч? Давайте прагнемо до одногодинної зустрічі, щоб гарантувати, що ми охопимо все, не поспішаючи. Чи є ще щось, що нам потрібно підготувати? Ми повинні мати чіткий порядок денний і заздалегідь розподілити його учасникам. Будь-які заключні думки щодо зустрічі. Давайте гарантуємо, що всі добре підготовлені та заохочуємо активну участь. З плідною зустріччю! Урок 7. Чи могли б ми сьогодні займатися 30 хвилин? Чи можемо ми сьогодні тренуватися протягом 30 хвилин? Так, ми могли б вписатися в швидке тренування. Який тип вправ ви маєте на увазі? Як щодо швидкої прогулянки або пробіжки по околицях? Це хороший варіант кардіо. Ви готові до цього? Це звучить ідеально. Мені подобається ходити або бігати. О котрій годині ми повинні їхати? Поїдемо ввечері близько 18 годин 00 хвилин. Це гарний час бути на свіжому повітрі. Це зручно для вас. 18 годин 00 хвилин працює для мене. Я обов'язково одягну зручний одяг для тренувань. Чи варто розтягнутися до і після? Так, давайте зробимо розминку та охолодження розтяжки, щоб запобігти травмам. Якісь конкретні розтяжки ви віддаєте перевагу. Мені подобається робити розтяжки ніг і перекидати плечі. Вони допомагають мені розслабитися. Чи потрібно нам будь-яке обладнання? Ніякого обладнання, необхідного для прогулянки або пробіжки. Просто переконайтеся, що ви носите гарне взуття для ходьби або бігу. Будь-які інші вправи, які ви хотіли б включити. Ми можемо включити деякі вправи на вагу тіла, такі як присідання та випади під час прогулянки. Це додає різноманітності. Як щодо відстеження нашого прогресу? Ми можемо використовувати фітнес-додаток або крокомір, щоб відстежувати нашу відстань та кроки. Це може бути мотивуючим. Будь-які інші думки про наш тренувальний сеанс. Давайте насолоджуватися свіжим повітрям і зробимо це веселим заняттям. Ось щоб залишатися активними та здоровими. Урок 8. Чи могли б ви бути уважнішими, слухаючи? Чи могли б ви бути уважнішими, слухаючи? Так, я міг би краще зосередитися на тому, що сказано.
Чому, на вашу думку, це важливо? Бути уважним виявляє повагу і допомагає зрозуміти інших. Як ви плануєте вдосконалюватися? Я буду практикувати активне слухання та мінімізувати відволікання. А як щодо вас? Я докладу зусиль, щоб приділити всю свою увагу і уникнути переривань. Будь-які конкретні методи, які ви вважаєте корисними. Підтримка зорового контакту та кивання, щоб показати, що я зайнятий, допомагає мені залишатися уважним. А як щодо вас? Я вважаю, що короткі нотатки та повторення ключових моментів у моїй свідомості допомагають мені зберігати інформацію. Будь-які проблеми, з якими ви стикаєтесь, залишаючись уважними. Іноді мій розум блукає або я стурбований власними думками. А як щодо вас? Зовнішні відволікання можуть ускладнити зосередження уваги. Будь-які поради для тих, хто хоче бути уважнішим під час прослуховування. Потренуйтеся бути присутніми в даний момент і щиро проявляйте інтерес до спікера. А як щодо вас? Я вважаю, що задавання уточнюючих питань та узагальнення почутого покращує мою уважність. Будь-які інші думки про те, щоб бути уважними під час слухання. Це покращує спілкування та зміцнює стосунки. Давайте продовжуємо бути уважними слухачами. Я згоден. Ось бути уважним і по-справжньому чути, що мають сказати інші. Урок 9. Чи могли б ви зателефонувати своєму другові, щоб нас догнати? Не могли б ви зателефонувати своєму другові, щоб нас догнати? Так, я можу зателефонувати їм пізніше. Про якого друга ви маєте на увазі? Я думав про твою подругу Сару. Минуло багато часу з тих пір, як ви востаннє говорили. Ти з нею спілкуєшся. Так, у мене є її контактна інформація. Я звернуся до неї і подивлюся, чи доступна вона для чату. Чи є щось конкретне, про що б ви хотіли, щоб я запитав чи обговорив? Просто перевірте, як у неї справи, і подивіться, чи буде їй цікаво зустрітися. Якийсь конкретний час, який працює для вас. Я спробую зателефонувати їй сьогодні ввечері, коли у мене буде вільний час. Я буду тримати вас в курсі розмови. Чи є ще щось, що ви хотіли б, щоб я передав? Дайте їй зрозуміти, що ми думали про неї і хотіли б нас догнати. Які теми, на вашу думку, ми повинні висвітлити, коли ми зустрічаємось? Ми можемо говорити про останні події, ділитися оновленнями про наше життя та згадувати старі часи. Чи є бажане місце для зустрічі? Можливо, ми можемо запропонувати зустрітися в місцевому кафе або парку. Це невимушена і комфортна обстановка. Давайте подивимося, що вважає за краще Сара. Щось інше, що ми повинні розглянути. Було б непогано підготувати кілька питань або початківців розмови, щоб розмова продовжувалася. Ось щоб відновити зв'язок із Сарою та насолодитися чудовим догонянням. Урок 10. Чи можете ви бути відкритими для спроби нового хобі? Чи можете ви бути відкритими для спроби нового хобі? Так, я міг би дослідити нову діяльність. Яке хобі ви маєте на увазі? Як щодо малювання чи малювання? Це творче і розслаблююче хобі. Вас цікавить мистецтво. Це звучить цікаво. Я завжди хотів спробувати малювати. Коли ми повинні починати? Ми можемо розпочати ці вихідні. Я зберу деякі основні художні приналежності. Якийсь конкретний тип живопису ви хотіли б спробувати? Почнемо з акварельного живопису. Це здається дружнім для початківців. Чи потрібні нам якісь вказівки чи навчальні посібники? Ми можемо знайти онлайн-підручники або пройти курс мистецтва для початківців. Це допомогло б нам вивчити основи. Вам це комфортно? Так, онлайн-підручники або заняття були б корисними.
Давайте вивчимо різні техніки та стилі. Будь-які інші захоплення, які ви хотіли б спробувати. Мене цікавить фотографія. Це дозволяє нам відображати прекрасні моменти. Якісь конкретні теми, які ви хотіли б сфотографувати. Природа та пейзажі були б чудовими предметами для фотографування. Вони пропонують багато краси і різноманітності. Чи варто планувати якісь виїзди на фотографію? Так, давайте заплануємо кілька поїздок на свіжому повітрі, щоб попрактикувати фотографію. Це також дасть нам можливість досліджувати нові місця. Будь-які остаточні думки щодо спроби нових захоплень. Це захоплююче вийти з наших зон комфорту та відкрити для себе нові пристрасті. Давайте охопимо творчість і насолоджуємось подорожею. Урок 11. Я чув, що ти член фотоклубу. Привіт, Анна. Я чув, що ти член фотоклубу. Це круто. Так, я люблю фотографувати і бути частиною клубу. Ти є частиною якихось шкільних клубів, Джон? Так, я теж член фотоклубу. У нас є спільний інтерес. Це здорово. Що вам найбільше подобається в фотоклубі? Мені подобається знімати моменти та висловлювати свою творчість за допомогою фотографії. Це дуже весело. Фотографія – чудовий спосіб виразити творчість. Будь-які улюблені теми чи стилі, які ви любите фотографувати. Мені подобається фотографувати природу та експериментувати з різними кутами та технікою освітлення. Фотографія природи може бути захоплюючою. Будь-які поради чи хитрощі, які ви дізналися через клуб. Я дізнався про композицію, використання різних налаштувань камери та техніку постобробки. Це цінні навички, які потрібно мати. Будь-які незабутні враження чи фотопроекти, над якими ви працювали. Минулого року у нас була виставка фотографій, де я показав деякі з моїх найкращих знімків. Це було захоплююче. Це звучить як чудова можливість продемонструвати свою роботу. Будь-які плани чи цілі у вас щодо фотографії. Я хочу продовжувати вдосконалювати свої навички і, можливо, навіть брати участь у фотоконкурсах у майбутньому. Це амбітно. Змагання можуть стати чудовим способом кинути виклик собі. Будь-які останні думки про те, щоб бути частиною шкільного клубу. Бути частиною клубу дозволяє вам переслідувати свої інтереси, вчитися у інших та заводити нових друзів. Я згоден. Це корисний досвід. Дякую, що поділився, Джон. Продовжуйте робити дивовижні фотографії. Ласкаво просимо, Анна. Я ціную це. Проведіть фантастичний день і насолоджуйтесь заходами фотоклубу. Урок 12. Чи є у вас підробіток? Привіт, Анна. У вас є підробіток? Так, я працюю неповний робочий день у місцевій книгарні. Це весела робота. Це круто. Що вам найбільше подобається в роботі в книгарні? Мені подобається бути оточеним книгами та допомагати клієнтам знайти своє наступне чудове читання. Робота з книгами звучить насичено. Чи є у вас улюблені жанри чи автори? Мені подобається читати фантастичні романи, і деякі з моїх улюблених авторів – Джон К. Роулінг та Джордж Р.Р. Мартін. Фентезі – популярний жанр. Будь-які пільги чи переваги роботи в книгарні. Я отримую знижку на книги, що чудово, тому що я люблю розширювати свою особисту бібліотеку. Знижки в книгарні – мрія читача. Будь-які проблеми, з якими ви зіткнулися під час роботи на неповний робочий день.
Іноді впоратися з великим напливом клієнтів може бути складно, особливо в напружені періоди. Робота з великим обсягом клієнтів може бути вимогливою. Будь-які навички чи уроки, які ви засвоїли на своїй роботі. Я навчився ефективному спілкуванню, організації та навичкам вирішення проблем завдяки своїй роботі в книгарні. Це цінні навички, які можна застосувати в різних сферах. Будь-які плани чи цілі пов'язані з вашою неповною роботою. Я хочу продовжувати вивчати різні жанри та авторів, щоб краще допомогти клієнтам у виборі книг. Це чудова мета. Обізнаність допомагає клієнтам знайти правильні книги. Будь-які остаточні думки щодо роботи на неповний робочий день. Робота за сумісництвом дає цінний досвід роботи, незалежність та можливість розвивати нові навички. Я згоден. Дякую, що поділилася, Анна. Насолоджуйтесь роботою в книгарні та щасливим читанням. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Фантастичного дня! Урок 13. Що ти робиш у вихідні? Привіт, Анна. Що ти робиш у вихідні? У вихідні я тусуюся з друзями, наздоганяю читання, ходжу на пробіжку. Як щодо вас, Джон? Мені також подобається тусуватися з друзями, читати та ходити на пробіжку у вихідні дні. Це приємний спосіб розслабитися. Проводити час з друзями – це завжди весело. Будь-які конкретні заходи, які ви любите робити, коли тусуєтесь. У нас часто вечори кіно, виходимо на їжу або досліджуємо нові місця в місті. Вечори кіно та знайомство з містом звучать захоплююче. Які книги ви любите читати, коли наздоганяєте читання? Мені подобаються різноманітні жанри, але мене особливо тягнуть книги про таємниці та наукову фантастику. Таємниця та наукова фантастика можуть бути захоплюючими. Улюблені книги чи автори, які ви рекомендуєте? Деякі з моїх улюблених книг «Дівчина з татуюванням дракона» Стіга Ларсона та «Дюна» Френка Герберта. Це популярні варіанти. Я розгляну можливість додати їх до свого списку читання. Якась особлива причина, чому ви ходите на пробіжку у вихідні дні? Біг допомагає мені очистити розум, залишатися активним і підтримувати здоровий спосіб життя. Важливо очистити розум і залишатися активними. Будь-які конкретні маршрути чи місця, де ви любите ходити на пробіжку. Мені подобається бігати в парку біля мого будинку або по мальовничих стежках біля річки. Біг на природі звучить освіжуюче. Будь-які останні думки про заходи у вихідні. Вихідні – це чудова можливість розслабитися, насолодитися хобі та зарядитися енергією на тиждень вперед. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділився, Джон. Проведіть фантастичні вихідні, наповнені веселощами та розслабленням. Ласкаво просимо, Анна. Я ціную це. Насолоджуйтесь і вихідними. Урок 14. Яка ваша улюблена закуска? Привіт, Анна. Яка ваша улюблена закуска? Моя улюблена закуска – попкорн. Я люблю його легку і хрустку текстуру. Попкорн – класичний вибір. Якісь особливі аромати чи приправи, які ви віддаєте перевагу? Мені подобається як солодкий, так і пікантний попкорн. Ароматизатори карамелі та сиру – мої найкращі варіанти. Солодкі та пікантні сорти попкорну смачні. Чи є у вас інші улюблені закуски, крім попкорну? Мені також подобаються свіжі фрукти, особливо соковитий кавун і хрусткі яблука. Свіжі фрукти – це здоровий та освіжуючий вибір закуски.
Будь-які інші закуски, якими ви любите балуватися. У мене є слабкість до шоколаду. Шматочок темного шоколаду – це завжди частування. Темний шоколад може бути ситним. Будь-які марки або види темного шоколаду, які ви рекомендуєте. Мені подобаються такі бренди, як Lindt та Ghirardelli за їх насичені та гладкі смаки темного шоколаду. Ліндете і Ghirardelli відомі своїми якісними шоколадними цукерками. Будь-які остаточні думки щодо перекусів. Закуски можуть бути приємними в помірних кількостях і забезпечити швидкий приріст енергії протягом дня. Я згоден. Дякую, що поділилася, Анна. Насолоджуйтесь улюбленими закусками і чудового дня. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Щасливого перекусу і вам. Урок 15. Як часто ви відвідуєте бібліотеку? Привіт, Анна. Як часто ви відвідуєте бібліотеку? Я відвідую бібліотеку раз на тиждень, щоб позичити книги для дозвілля читання. Це моя звичайна звичка. Це здорово. Що вам найбільше подобається відвідувати бібліотеку? Мені подобається спокійна атмосфера та широкий вибір книг, доступних для вивчення. Бібліотека справді спокійна і наповнена книгами притулок. Улюблені жанри чи автори, які ви любите позичити. Мені подобаються різноманітні жанри, але я особливо люблю таємничі романи та твори Агати Крісті. Таємничі романи можуть бути захоплюючими. Агата Крісті – відомий автор цього жанру. Якісь конкретні книги, які ви рекомендуєте? Деякі з моїх улюблених книг таємниць, а потім їх не було, та «Вбивство на Східному експресі» Агати Крісті. Це класичні таємничі романи. Я обов'язково перевіряю їх. Будь-які інші заходи, які ви робите в бібліотеці, крім запозичення книг. Іноді я відвідую книжкові клуби або беру участь у бібліотечних заходах, таких як авторські бесіди чи майстер-класи з письма. Книжкові клуби та події бібліотеки звучать захоплююче. Будь-які незабутні враження, які ви мали в бібліотеці. Одного разу я познайомився зі своїм улюбленим автором на заході підписання книг, який відбувся в бібліотеці. Це була мрія, що збулася. Зустріч з улюбленим автором, мабуть, була неймовірним досвідом. Будь-які цілі чи плани, пов'язані з відвідуванням вашої бібліотеки. Я хочу досліджувати різні жанри та відкривати нових авторів, щоб розширити свій кругозір читання. Це фантастичний гол. Вивчення нових жанрів може привести до захоплюючих відкриттів. Остання думка про відвідування бібліотеки. Бібліотеки – це скарбниці знань та уяви, і відвідування їх – чудовий спосіб розширити розум. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділилася, Анна. Насолоджуйтесь відвідуванням бібліотеки та щасливим читанням. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Фантастичного дня! Урок 16. Який ваш кращий спосіб транспорту до школи? Привіт, Анна. Який ваш улюблений вид транспорту до школи? Я зазвичай іду на шкільному автобусі, щоб дістатися до школи. Це зручно і надійно. Їхати шкільним автобусом має сенс. Якісь конкретні причини, чому ви віддаєте перевагу цьому? Це економить час і дозволяє мені спілкуватися з однокласниками під час поїздки на роботу. Це певні переваги. Чи є у вас якісь інші види транспорту, якими ви користуєтесь періодично? Іноді я іду на велосипеді до школи, коли гарна погода, а відстань керована.
Їзда на велосипеді може стати приємною альтернативою. З якими проблемами ви зіткнулися з транспортом до школи? Іноді шкільний автобус може бути переповненим, особливо в години пік, але мені вдається знайти місце. Переповнені автобуси можуть бути незручними. Будь-які поради чи стратегії, які ви використовуєте, щоб зробити поїздку більш комфортною. Я приношу книгу або слухаю музику, щоб зробити поїздку приємнішою та швидко провести час. Читання або прослуховування музики, безумовно, може зробити поїздку приємнішою. Будь-які заключні думки про транспорт до школи. Вибір надійного та комфортного виду транспорту має важливе значення для плавного початку дня. Я згоден. Дякую, що поділилася, Анна. Гарного робочого та продуктивного дня у школі. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Також фантастичного дня. Урок 17. Ви берете участь у будь-яких шкільних заходах чи змаганнях. Привіт, Анна. Ви берете участь у будь-яких шкільних заходах чи змаганнях. Так, я беру участь у наукових ярмарках та дискусійних конкурсах. Вони обидва захоплюючі та складні. Це вражає. Що вам найбільше подобається в участі в наукових ярмарках? Я люблю проводити експерименти, досліджувати наукові концепції та представляти свої висновки іншим. Наукові ярмарки забезпечують чудову платформу для демонстрації ваших наукових знань. Як щодо обговорення конкурсів? Дебатні конкурси дозволяють мені розвивати свої комунікативні навички, висловлювати свою думку та брати участь у інтелектуальних дискусіях. Дебати про конкурси можуть бути інтелектуально стимулюючими. Будь-які помітні досягнення чи пам'ятні враження від цих подій. Я виграв нагороди за свої наукові виставкові проекти і мав захоплюючі моменти під час напружених дебатів. Вигравати нагороди та переживати напружені дебати повинні бути повноцінними. Будь-які поради чи стратегії, які ви використовуєте для успіху в цих подіях. Підготовка, дослідження та практика є ключовими. Важливо добре розбиратися в цій темі та мати вагомі аргументи. Підготовка дійсно має вирішальне значення. Будь-які цілі чи прагнення, пов'язані з вашою участю в цих заходах. Я прагну продовжувати відточувати свої наукові та дискусійні навички та, можливо, навіть займатися ними у вищій освіті чи професійній галузі. Це похвальна мета. І наука, і дискусія пропонують цінні навички на майбутнє. Будь-які заключні думки щодо участі у шкільних заходах та конкурсах. Шкільні заходи та конкурси дають можливості для особистісного зростання, навчання та відкриття нових пристрастей. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділилася, Анна. Удачі вам на майбутніх наукових ярмарках та дискусійних конкурсах. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Чудового дня! Урок 18. Як ви керуєте своїм часом між ними? Привіт, Анна. Як для мого навчання, так і для хобі, як ви керуєте своїм часом між ними. Я створюю графік, який виділяє час як для мого навчання, так і для захоплення. Це допомагає мені залишатися організованою та збалансованою. Це розумний підхід. Як ви вирішуєте, скільки часу виділити для кожного? Я враховую важливість та терміновість свого навчання, забезпечуючи достатньо часу як для академічних завдань, так і для хобі. Збалансування важливості та терміновості є ключовим. Будь-які конкретні стратегії, які ви використовуєте, щоб дотримуватися свого розкладу.
Я розставляю пріоритети завдань, мінімізую відволікаючі фактори та залишаюся дисциплінованим, щоб максимально використати час, виділений для кожної діяльності. Визначення пріоритетів завдань та мінімізація відволікань – ефективні методи. Будь-які проблеми, з якими ви стикаєтесь, керуючи своїм часом. Іноді виникають несподівані події або додаткові вимоги до навчання, але я адаптую свій графік відповідно до них. Адаптація до несподіваних подій має вирішальне значення. Які переваги ви відчули від ефективного управління своїм часом? Ефективне управління часом дозволяє мені прогресувати у навчанні, насолоджуючись своїми захопленнями та підтримуючи здоровий баланс між роботою та особистим життям. Важливо підтримувати здоровий баланс між роботою та особистим життям. Будь-які остаточні думки щодо управління часом між навчанням та захопленнями. Йдеться про те, щоб знайти ритм, який працює для вас, і бути гнучким, коли це необхідно. Управління часом – цінний навик для успіху. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділилася, Анна. Удачі в ефективному управлінні своїм часом. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Вдалого вам продуктивного дня. Урок 19. Ви шанувальник онлайн-навчання. Привіт, Анна. Ви шанувальник онлайн-навчання. Онлайн-навчання має свої переваги, але я віддаю перевагу особистим заняттям. А як щодо вас? Я дійсно люблю навчання в інтернеті. Він пропонує гнучкість і зручність. З яких причин ви віддаєте перевагу особистих заняттях? Я вважаю особисті заняття більш захоплюючими та інтерактивними. Я ціную особисту взаємодію з вчителями та однокласниками. Взаємодія віч-навіч має свої переваги. Будь-які конкретні аспекти онлайн-навчання, які ви вважаєте корисними. Онлайн-навчання дозволяє навчатися самостійно та отримати доступ до ресурсів з будь-якого місця за допомогою підключення до інтернету. Самостійне навчання та доступність є певними перевагами. Будь-які проблеми, з якими ви зіткнулися з онлайн-навчанням. Технічні проблеми та потенційні відволікання іноді можуть порушити процес навчання під час онлайн-занять. Технічні проблеми та відволікання можуть розчарувати. Будь-які поради чи стратегії, які ви використовуєте для подолання цих проблем. Я переконуюся, що маю надійне підключення до інтернету, усуваю відволікаючі фактори у своєму навчальному просторі та практикую самодисципліну. Це ефективні стратегії. Будь-які остаточні думки щодо онлайн-навчання проти особистих занять. Це в кінцевому підсумку залежить від особистих уподобань та стилів навчання. Обидва варіанти мають свої переваги, і важливо знайти те, що найкраще підходить для кожної людини. Я згоден. Дякую, що поділилася, Анна. Будь то онлайн чи особисто, нехай ваша навчальна подорож буде успішною. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Удачі вам теж. Урок 20. Як ви залишаєтесь організованими зі шкільними завданнями? Привіт, Анна. Як ви залишаєтесь організованими зі шкільними завданнями? Я використовую планувальник, щоб відстежувати свої завдання та терміни. Це допомагає мені залишатися організованими та дотримуватися термінів. Використання планувальника – це чудовий спосіб бути в курсі своїх завдань. Чи є у вас конкретні стратегії управління своїми завданнями? Я розбиваю великі завдання на менші завдання і ставлю реалістичні цілі на кожен день. Це допомагає мені залишатися зосередженим і уникати зволікання. Розбивання завдань на менші завдання – це розумний підхід. Будь-які інші методи, які ви використовуєте, щоб залишатися організованими.
Я також надаю пріоритет своїм завданням на основі термінів та важливості, гарантуючи, що я виконую їх своєчасно. Визначення пріоритетів завдань має важливе значення для ефективного управління часом. Чи стикалися ви з будь-якими проблемами, щоб залишатися організованими? Іноді несподівані події або навантаження можуть ускладнити дотримання мого розкладу, але я коригую та адаптуюся за потреби. Важлива адаптація до несподіваних подій. Будь-які переваги, які ви відчули від організації своїх завдань. Організація допомагає мені зменшити стрес, підтримувати чіткий огляд мого навантаження та вчасно подавати якісну роботу. Зниження стресу та подання якісної роботи є певними перевагами. Будь-які остаточні думки про те, щоб залишатися організованими зі шкільними завданнями. Пошук системи, яка працює для вас, та узгодження з нею є ключовим. Це цінний навик, який допомагає в академічному успіху. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділилася, Анна. Удачі вам в організації та виконанні шкільних завдань. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Вдалого вам продуктивного дня. Урок 21. Ви прокидаєтеся рано вранці. Привіт, Анна. Я щодня прокидаюся рано. Ви прокидаєтеся рано вранці. Так, я теж прокидаюся рано. Це здорово. О котрій годині ти зазвичай прокидаєшся? Я прокидаюся щоранку о 6 ранку. 6 ранку – хороший час для початку дня. Якась конкретна причина прокинутися рано? Я вважаю, що це допомагає мені відчувати себе більш продуктивним і енергійним. Я згоден. Раннє пробудження задає позитивний тон на день. Будь-яких ранкових процедур, яких ви дотримуєтесь. Я люблю медитувати і займатися фізичними вправами вранці. Медитація і фізичні вправи – відмінні способи почати день. Будь-які поради, як прокинутися рано. Встановіть послідовний графік сну і уникайте екранів перед сном. Консистенція та час без екрану перед сном можуть сприяти кращому сну. Які переваги ви помітили від раннього пробудження? Я відчуваю себе більш зосередженим і маю час на особисту діяльність. Наявність додаткового часу для особистої діяльності є цінним. Будь-які проблеми з раннім пробудженням. Спочатку це може бути важко, але встановлення розпорядку допомагає. Побудова рутини вимагає часу і сил, але воно того варте. Будь-які інші ранкові звички у вас є. Я обов'язково снідаю здоровим сніданком, щоб підживити свій день. Здоровий сніданок важливий для правильного початку дня. Будь-який улюблений вибір сніданку. Мені подобається вівсяна каша з фруктами або овочевий омлет. Вівсяна каша з фруктами та овочевими омлетами – поживні варіанти. Будь-які плани на ранок після раннього пробудження. Мені подобається планувати свій день, ставити цілі та розставляти пріоритети завдань. Планування та постановка цілей допомагають підвищити продуктивність. Будь-які остаточні думки про раннє пробудження. Це особистий вибір, але варто розглянути для позитивного початку. Я спробую і подивлюся, як це працює для мене. Дякую, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Сподіваюся, це принесе вам користь. Чудового дня! Ти теж, Анна. Бережіть і насолоджуйтесь своїм ранком. Урок 22. О котрій годині ви зазвичай встаєте? Привіт, Анна. Я зазвичай встаю о 6 ранку. О котрій годині ви зазвичай встаєте?
Я також зазвичай встаю о 6 ранку. Це здорово. Раннє вставання дозволяє провести продуктивний день. Якась конкретна причина прокинутися о 6 ранку. Я вважаю, що це дає мені фору і задає позитивний тон. Я згоден. Початок дня рано може призвести до підвищення продуктивності. Будь-яких ранкових процедур, яких ви дотримуєтесь. Я люблю займатися фізичними вправами і снідати вранці. Вправи і здоровий сніданок – відмінні способи почати день. Будь-які поради щодо постійного пробудження рано. Встановіть послідовний графік сну та створіть розслаблюючий режим сну. Послідовність і заспокійливий режим сну можуть сприяти кращому сну. Які переваги ви помітили від раннього пробудження? Я відчуваю себе більш зосередженим, енергійним і маю час для особистої діяльності. Підвищена концентрація уваги, енергія та особистий час є цінними перевагами. Будь-які проблеми з раннім пробудженням. Спочатку це може бути важко, але встановлення рутини допомагає. Побудова рутини вимагає зусиль, але це окупається в довгостроковій перспективі. Будь-які інші ранкові звички у вас є. Мені подобається планувати свій день і ставити цілі вранці. Планування та постановка цілей сприяють продуктивному дню. Будь-який улюблений вибір сніданку. Мені подобається вівсяна каша з фруктами або пюре з білками. Вівсяна каша з фруктами і білковими коктейлями – поживні варіанти. Будь-які плани на ранок після раннього пробудження. Я розставляю пріоритети своїх завдань і спочатку займаюся важливими проектами. Визначення пріоритетів завдань забезпечує ефективне використання ранку. Будь-які остаточні думки про раннє пробудження. Це особистий вибір, але він може призвести до позитивного способу життя. Я спробую і подивлюся, як це працює для мене. Дякую, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Бажаю вам успіхів. Вдалого вам продуктивного дня. Ти теж, Анна. Бережіть і максимально використовуйте свій ранок. Урок 23. Як ви починаєте свій день? Привіт, Анна. Як ви починаєте свій день? Я починаю свій день з чищення зубів і миття обличчя. Це хороший спосіб освіжитися вранці. Будь-які інші ранкові процедури. Після цього я роблю ліжко і одягаюся на день. Оформлення ліжка і одягання задає продуктивний тон. Будь-які звички до сніданку. Мені подобається здоровий сніданок, щоб підживити свій день. Здоровий сніданок важливий для енергії та зосередженості. Будь-який улюблений вибір сніданку. Мені подобається йогурт з фруктами або цільнозернові тости з авокадо. Йогурт з фруктами та тостами з авокадо – поживні варіанти. Будь-які плани на решту дня. У мене є кілька завдань і зустріч у другій половині дня. Удачі вам у виконанні завдань і зустрічі. Будь-які поради для продуктивного дня. Визначте пріоритети своїх завдань і залишайтеся організованими протягом дня. Визначення пріоритетів та збереження організованості допомагають підвищити продуктивність. Будь-які захоплення чи заняття, які вам подобаються. Мені подобається читати, малювати та ходити на прогулянки на природі. Читання, малювання та прогулянки на природі чудово підходять для відпочинку. Будь-які практики самообслуговування, які ви використовуєте. Я практикую медитацію і роблю кілька вправ на розтяжку. Медитація і розтягування сприяють розумовому і фізичному самопочуттю. Будь-які остаточні думки про початок дня.
Початок дня з позитивних звичок задає тон успіху. Я згоден. Дякую, що поділилася, Анна. Чудового дня. Ласкаво просимо, Джон. Ви теж чудового дня попереду. Урок 24. Чи є у вас якісь позакласні заходи? Привіт, Анна. Чи є у вас якісь позакласні заходи? Так, я беру участь у шкільному хорі та дебатному клубі. Це чудово. Спів і дискусія можуть бути захоплюючими. Чи будуть якісь виступи чи змагання? Наступного місяця у нас концерт хору та наступного тижня дебатний турнір. Успіхів вам з концертом і турніром. Якісь конкретні пісні ви будете виконувати? У концерті хору ми виконаємо мікс поп і класичних пісень. Це звучить як різноманітний репертуар. Будь-які теми дебатів, які вам подобається обговорювати. Мені подобається обговорювати теми, пов'язані з соціальними проблемами та поточними подіями. Соціальні питання та поточні події дають цікавий матеріал для дискусій. Будь-які інші позакласні заходи, якими ви займаєтесь. Також беру участь у шкільному драматичному клубі та клубі громадських робіт. Драматичний клуб та громадські роботи є цінними заходами. Будь-які майбутні п'єси чи громадські проекти. Ми готуємося до шкільної вистави наступного місяця, а наступного тижня ми будемо волонтерами в місцевому притулку. Це фантастично. Зламайте ногу під час гри і насолоджуйтесь волонтерством. Будь-які особисті цілі, які ви маєте у своїх позакласних заходах. Я прагну вдосконалити свої навички співу та стати більш ефективним дебататором. Постійне вдосконалення викликає захоплення. Продовжуйте переслідувати свої цілі. Будь-які заключні думки щодо позакласних заходів. Вони дають можливості для особистісного зростання і створення нових друзів. Я згоден. Позакласні заходи можуть бути збагачуючими досвідом. Проведіть фантастичний час зі своєю діяльністю, Анна. Дякую, Джон. Я ціную це. Чудового дня! Ти теж, Анна. Бережіть і насолоджуйтесь позакласними заняттями. Урок 25. Ви слухаєте музику під час навчання. Привіт, Анна. Ви слухаєте музику під час навчання. Ні, я вважаю за краще вчитися в тиші. Навчання в тиші може допомогти зосередитися. Будь-які конкретні причини, чому ви віддаєте перевагу цьому. Музика може відволікати мене, тому я вважаю тишу більш сприятливою для навчання. Це має сенс. Тиша може створити спокійну обстановку. Будь-які інші навчальні звички чи уподобання у вас є. Мені подобається мати чистий і організований навчальний простір. Чистий та організований навчальний простір може сприяти ефективності. Якісь конкретні предмети, які вам легше вивчити. Мені легше вивчати такі предмети, як математика та природничі науки. Математика та наука вимагають зосередженості та логічного мислення. Будь-які стратегії, які ви використовуєте, щоб залишатися зосередженими під час навчання. Я розбиваю свої навчальні заняття на менші шматки і роблю короткі перерви між ними. Порушення навчальних занять та перерви можуть запобігти вигоранню. Будь-які улюблені навчальні ресурси чи інструменти. Я вважаю онлайн-підручники та картки корисними для навчання. Онлайн-підручники та картки – чудові навчальні посібники. Будь-які поради щодо ефективного навчання.
Знайдіть навчальну рутину, яка працює для вас, і усуньте відволікаючі фактори. Наявність навчальної програми та мінімізація відволікань є ключовими. Будь-які інші заходи, які ви вважаєте корисними для навчання. Я вважаю, що узагальнення інформації та навчання є і комусь іншому корисним. Узагальнення та викладання допомагають зміцнити розуміння. Будь-які остаточні думки щодо навчання. Важливо знайти те, що найкраще підходить для вас, і залишатися послідовними. Я згоден. Дякуємо, що поділилися своїми думками, Анна. Успіхів вам з навчанням. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Удачі вам теж. Урок 26. Як розслабитися після довгого дня. Привіт, Анна. Як розслабитися після довгого дня? Я розслабляюся, читаючи книгу або переглядаючи фільм. Читання і перегляд фільмів – відмінний спосіб розслабитися. Будь-які улюблені жанри книг чи жанри фільмів. Мені найбільше подобаються фантастичні книги та бойовики. Фантастичні книги та бойовики можуть бути захоплюючими. Якісь конкретні книги чи фільми, які ви рекомендуєте? Серіали «Володар кілець» і фільми «Месники» фантастичні. Володар кілець і месники – популярні варіанти. Будь-які інші заходи, які ви робите, щоб розслабитися. Мені також подобається гуляти на природі та слухати музику. Прогулянки на природі та музика можуть бути заспокійливими. Будь-які улюблені місця для ваших прогулянок. Мені подобається гуляти по сусідньому парку або вздовж пляжу. Прогулянки на природі освіжають. Будь-які улюблені музичні жанри чи виконавці. Мені подобається поп-музика, а Тейлор Свіфт – один з моїх улюблених виконавців. Поп-музика помітна, а Тейлор Свіфт талановита. Будь-які інші способи, які ви любите розслабитися. Я вважаю, що заняття йогою або практика медитації допомагають мені розслабитися. Йога і медитація сприяють спокоєнню. Будь-які конкретні пози йоги або методи медитації, які ви рекомендуєте. Поза дитини в йозі та уважне дихання в медитації корисні. Поза дитини і уважне дихання – чудові прийоми. Будь-які остаточні думки щодо розкручування. Важливо знайти заходи, які приносять вам радість і допоможуть вам зняти стрес. Я згоден. Дякую, що поділилася, Анна. Спокійного відпочинку. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Насолоджуйтесь і відпочинком. Урок 27. Ви останнім часом дивилися якісь хороші фільми? Привіт, Анна. Ви останнім часом дивилися якісь хороші фільми? Так, я маю. Я дивилася комедійний фільм під назвою «Велика поїздка». Велика подорож звучить весело. Чи допомагаєте ви батькам з домашніми справами? Так, я допомагаю з домашніми справами, такими як накриття столу та прибирання кімнати. Це відповідальність за вас. Будь-які інші справи, з якими ви допомагаєте. Я також допомагаю з миттям посуду та вивезенням сміття. Миття посуду та вивезення сміття – важливі завдання. Будь-які стратегії, які ви використовуєте, щоб зробити домашні справи приємнішими. Я слухаю музику чи подкасти, виконуючи домашні справи, щоб зробити їх приємнішими. Музика та подкасти можуть зробити домашні справи більш цікавими. Будь-які улюблені жанри чи подкасти, які ви слухаєте. Я люблю поп-музику і слухаю подкаст про справжні таємниці злочину.
Поп-музика помітна, а справжні кримінальні таємниці можуть бути інтригуючими. Будь-які поради щодо підтримки чистоти та організованої кімнати. Я роблю звичку щодня прибирати свою кімнату і ставити речі в призначені для них місця. Дотримуйтесь щоденного порядку прибирання корисно. Будь-які винагороди чи стимули, які ваші батьки дають вам за допомогу у справах. Іноді батьки дають мені додатковий вільний час або пригощають улюбленим десертом. Додатковий вільний час і улюблені десерти – відмінний стимул. Будь-які остаточні думки щодо допомоги у справах. Важливо робити внесок у домашнє господарство та працювати разом як сім'я. Я згоден. Дякую, що поділилася, Анна. Насолоджуйтесь своїм фільмом та домашніми справами. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Фантастичного дня! Урок 28. Я чув, що ви добровольцем у місцевому притулку для тварин у вихідні дні. Привіт, Анна. Я чув, що ти волонтером у місцевому притулку для тварин у вихідні дні. Це здорово. Так, мені подобається допомагати в притулку. Чи займаєтеся ви волонтерською роботою? На даний момент я не займаюся жодною волонтерською роботою. Однак мені цікаво дізнатися більше про ваш досвід. Волонтерство в притулку для тварин дозволяє мені доглядати та проводити час з тваринами. Це корисно. Це звучить насиченим. Як ви почали займатися волонтерством у притулку? Я звернувся до притулку і висловив інтерес до волонтерства. Вони привітали мене і провели навчання. Дуже приємно, що вони відкриті для волонтерів. Які завдання ви виконуєте в притулку? Я допомагаю з годуванням, прибиранням вольєрів для тварин, а іноді допомагаю з акціями усиновлення. Годування, прибирання та допомога при усиновленні є важливими завданнями. Будь-які незабутні враження чи історії про тварин, якими ви можете поділитися. Був цуценя, за яким я допомагав доглядати, і бачити, як він знайшов люблячий дім, принесло мені радість. Це, мабуть, було тепло. Будь-які плани щодо майбутньої волонтерської роботи чи інших справ, якими ви захоплені. Я розглядаю можливість волонтерства в місцевій екологічній організації. Хочу зробити свій внесок у збереження Це природи. велика причина. Збереження природи важливо. Будь-яка порада для тих, хто зацікавлений у волонтерстві. Знайдіть організацію або справу, яка відповідає вашим інтересам, і зверніться до них. Волонтерство може змінити Мудра ситуацію. порада. Дякую, що поділилася, Анна. Продовжуйте чудову роботу в притулку для тварин. Ласкаво просимо, Джон. Я ціную це. Якщо ви коли-небудь захочете приєднатися до мене в притулку, дайте Я мені буду знати. пам'ятати про це. До побачення, Анна. Урок 29. Вечори – мій улюблений час дня. Привіт, Анна. Я чула, що ви насолоджуєтесь вечорами, коли ви можете розслабитися та провести час з сім'єю. Це звучить чудово. Так, вечори – мій улюблений час доби. А як ти, Джон? Який ваш улюблений час дня? Я також насолоджуюся вечорами, коли можу розслабитися та провести якісний час зі своїми близькими. Проводити час з близькими дорогоцінно. Які заходи ви зазвичай робите під час вечірнього відпочинку? Ми часто влаштовуємо сімейні вечері, дивимося фільми разом або просто розмовляємо. Сімейні вечері та вечори кіно звучать чудово. Улюблені фільми, які ви любите дивитися з родиною. Нам подобаються різноманітні фільми, але комедії та пригодницькі фільми завжди є хітом. Комедії та пригодницькі фільми – відмінний вибір для сімейних розваг. Що робить вечори особливими для вас?
Мирна атмосфера та можливість зв'язатися з моєю родиною роблять вечори особливими для мене. Я згоден. Спокій і зв'язок вечорами безцінні. Будь-які інші причини, чому ви насолоджуєтесь вечорами? Я вважаю, що вечори забезпечують гарний баланс між розслабленням після робочого дня та підготовкою до повноцінного сну. Це правда, вечори можуть бути часом переходу. Будь-які ритуали чи звички, які у вас є під час вечірнього відпочинку. Мені подобається читати книгу або слухати заспокійливу музику перед сном. Це допомагає мені розслабитися і розслабитися. Читання та прослуховування музики – чудовий спосіб розслабитися. Будь-які остаточні думки про ваш улюблений час дня. Важливо берегти і максимально використовувати час, який ми проводимо з нашими близькими, особливо вечорами. Абсолютно. Дякую, що поділився, Джон. Насолоджуйтесь вечірнім відпочинком та сімейним часом. Ласкаво просимо, Анна. Я ціную це. Проведіть фантастичний вечір із сім'єю. Урок 30. Я чув, як ти займаєшся тричі на тиждень у тренажерному залі. Привіт, Анна. Я чув, що ти тренуєшся тричі на тиждень у тренажерному залі. Це вражає. Так, я намагаюся залишатися активним. Як часто ти займаєшся спортом, Джон? Я також займаюся фізичними вправами 3 рази на тиждень. Це допомагає мені залишатися у формі та здоровому. Це здорово. Які вправи ви зазвичай робите в тренажерному залі? Я роблю комбінацію кардіовправ, таких як біг на біговій доріжці та силові тренування з вагами. Кардіо та силові тренування важливі для загальної фітнесу. Будь-які конкретні цілі, які ви маєте зі своїми тренуваннями. Моя головна мета – поліпшити свою витривалість і наростити м'язову силу. Витривалість і сила м'язів – фантастичні цілі. Чи є у вас поради щодо того, щоб залишатися мотивованими регулярно займатися фізичними вправами? Постановка конкретних цілей, пошук розпорядку вправ, який мені подобається, і наявність приятеля на тренування допомагають мені залишатися мотивованим. Це корисні поради. Наявність приятеля на тренуванні може забезпечити відповідальність. Будь-які інші заходи, які ви робите, щоб залишатися активними, крім тренажерного залу. Мені подобаються заходи на свіжому повітрі, як от піші прогулянки та заняття спортом з друзями. Розваги на свіжому повітрі – це цікавий спосіб залишатися активним. Будь-які улюблені пішохідні місця або види спорту, в які ви любите займатися. Поруч є стежка, по якій я люблю ходити, і мені подобається грати в баскетбол зі своїми друзями. Походи та баскетбол звучать захоплююче. Будь-які остаточні думки щодо фізичних вправ та активності. Важливо знайти заняття, які вам подобаються, і зробити фізичні вправи регулярною частиною вашої рутини для здорового способу життя. Я не міг більше погодитися. Дякую, що поділився, Джон. Продовжуйте чудову роботу зі своїми тренуваннями. Ласкаво просимо, Анна. Я ціную це. Будьте активні і проведіть фантастичний день.